Оце та я стежечка, де дівчина йшла, що з моєго сердечка щастя унесла. Ось туди пішла вона, та й гуляючи з іншим своїм любчиком, розмовляючи. За їх слідами я, мов безумний біг, цілував сльозами я пили з її ніг, наче потопаючи стебелиночку. Зір мій вид її ловив на хвилиночку. Та я стежечка.